Вперше в Україні лікарі виконали трансплантацію кісткового мозку дорослому. Від неродинного донора ним став юнак з Німеччини, а 18-річна українка з лейкемією отримала шанс на життя. Це унікальна для нашої країни ситуація, коли такі важливі операції відбуваються частіше в Україні. Дивіться у наступному сюжеті. Для дорослих пацієнтів, які потребують трансплантації кісткового мозку, це правда унікальна подія. Дивіться, зараз у відділенні трансплантації в Черкаському онкодиспансері. І от тут от виводиться відео з палати, і дівчинка на цьому відео – це 18-річна Еля. На цих кадрах 18-річній Еліні Торопенко роблять пересадку кісткового мозку від донора з Німеччини. Сама дівчина родом з Черкащини у вересні 2019-го. У неї виявили гостру мієлоїдну лейкемію. Іншими словами, рак крові. Однак в Еліни він ускладнився мутацією генів. Після тривалих курсів хіміотерапії хвороба відступила, проте мутація зберігалася. Дівчина отримувала підтримуючу терапію. А в травні цього року лікарі ошелешили – рецидив. Єдиний шанс на життя – трансплантація кісткового мозку донорів серед родини немає. Раніше, щоб вижити, Еліні потрібно було б поїхати за кордон на операцію за шалені кошти – $110 000. Або зібрані благодійниками, або виділені державою. Але стан дівчини цього вже не дозволяв. Завдяки світовому реєстру, до якого Україна віднедавна має доступ, Еліні вдалося знайти донора. Як ви себе почуваєте? Я почуваю себе трошки непевно, але могло бути і гірше. На стан пересадки, я думаю, це надзвичайно хороше самопочуття. Я очікувала набагато гіршого. Сама трансплантація проходила без серйозних хірургічних втручань. Еліна під час усієї процедури була на зв'язку з коханим та мамою. Обійняти останню дівчина мріяла більше ніж 2 місяці. Я більше всього хотіла обійняти маму. Ви навіть не уявляєте, наскільки в лікарняних стінах не вистачає рідної людини. Тому що, так, звісно, я дуже-дуже люблю медсестричок, санітарочок, лікарів. Я це насправді, по відчуттям, вони вже мені як рідна сім'я. Але все-таки дуже-дуже скучила за мамою, за своєю рідною. Тож я більше всього хотіла побачити її в першу чергу. Попереду нетривала реабілітація, і про страшну хворобу можна забути. В Еліни нарешті з'явиться час на навчання. Вона мріє стати кухарем-кондитером. Співаємося. Пацієнтів із таким самим або подібним діагнозом, на жаль, в Україні сотні. Завдяки існуванню держреєстру та доступу до світового, тепер є можливість поставити такі операції на потік. В цьому методі лікування Україна відстала від європейських країн років на 20. І потреба в трансплантації кісткового мозку дуже велика в Україні, а фактично з неродинними трансплантаціями тільки почали. Якщо перша дитяча була в квітні 2020 року, і з того часу Охматдит активно включився і виконує чимраз тим більше таких трансплантацій, то з дорослими от ми маємо перший приклад. Такі операції оплачуються державою для наших громадян. На це спеціально закладають кошти в бюджеті. Наступного року видатки на трансплантацію планують збільшити. В бюджеті, який вчора проголосував уряд, є збільшення суми коштів до понад 750 мільйонів гривень на проведення трансплантації в Україні. Плюс ми додатково заложили 280 мільйонів гривень для того, щоб закупити лабораторне обладнання і створити мережу лабораторій дворівнево, яка дозволить зробити всі лабораторні дослідження, які необхідні. А яка ситуація в Одесі? Чи можна провести подібну операцію і в нашому місті? Сергій Калінчук, екс-очільник обласної клінічної лікарні, переконаний, Одеса могла б вже давно бути центром такої трансплантології. Я вам скажу, что у нас была идея, эта идея была в 2008 году на базе, опять же, областной больницы, на базе отделения онкогематологии создать отделение трансплантации костного мозга. И мы тогда совместно с заведующим отделением, главным гематологом области Козловым Виктором Петровичем разработали проект. Область выделила деньги, мы начали реализовывать проект, мы сделали отделение. Но потом в 2011 году опять у нас поменялась власть, и сказали, нам сейчас не до этого, у нас есть более
важные вопросы. Місцева влада тоді просто перемкнула увагу на ремонт фасадів медзакладів, а не на їх технічне оснащення. Тому в Одесі і не з'явилось відділення, де могли б робити такі важливі операції. Щодня одній людині в Україні діагностують рак крові. Вагома частина цих пацієнтів потребуватиме трансплантації кісткового мозку. Нині лише 5134 українці зареєстровані потенційними донорами на відповідному порталі. У світі ця цифра перевищує 32 мільйони. Якщо ви хочете доєднатися до цих людей, зареєструйтеся на сайті Українського реєстру донорів кісткового мозку. Всі вимоги детально описані. Якщо ви підходите за параметрами, на вас чекатиме процедура забору матеріалу. Виглядає вона як звичайне донорство крові, проте з тривалою підготовкою. Протягом 5 днів вам вводитимуть спеціальний препарат, який значно збільшує кількість стовбурових клітин у крові. На 5-й день аналіз, аби перевірити кількість циркулюючих стовбурових клітин. Далі процедура аферезу, яка триває 3-5 годин в залежності від необхідної кількості матеріалу. Вас під'єднають до спеціального апарату, що збирає стовбурові клітини з крові через вену в одній руці, повертаючи кров до тіла через вену в іншій. Далі ви спокійно йдете додому з думкою про врятоване життя. Івана Герасимчук, Андрій Кульба. Підсумки тижня. 7-й канал.